немов завислого мрачного дня, коли чіткий втрачає грані камінь, піти собі неквапом навмання. Коли ніщо тут не впадає в вічі, а радше відступає вглиб сторіч, не похваляється, а просто кличе образотворчій сірості навстріч. Посеред міста, іначе на узбіччі, така вже тиша. Навіть волосінь не колихнеться на горі Калічі. Така вже тиша, а радше тиші тінь. Погідна осінь зазирає в вічі, та так люб'язно, хоч до неї плинь. Листок на лаві не чекає зустрічі, хіба що вітру ще у височині. Ще, але затище призахідне, останнє промене на ньому блідне, у безкрай поринає сонце лук, і вже на бані неба проти ночі, між сутінню та тінню на розточі, різьбиться тонко в профілі молодик. А добре, що не на підніжжі, друж. Він запросто, як кажуть у народі, стоїть собі при будь-якій погоді, чи сніг, чи дощ на вулиці, чи суш. У рівень з людом став високий муж. Не осторонь, по-іншому ж і годі, приглянутись до барв, що в природі, а тут іще й життя міське до круж. Та й барви буває, йшлось до грудня, в задумі наче глибший друж стояв. Ось тут і хвиля вдарила могутня, думок митця схиднувши тихий плав. Прибрала по майданному рукав помаранчеву на порозі грудня.